Ну, пойдем поговорим про овощи. Ось цей незграбний чолов'яга з пакетиком у руці 17 років був незмінним любимчиком одеської публіки. Ціна на бензин, ти як водитель, упала, ти говорив? Упала, чесно. А ціни на продукти? Ні. За тобою висілись на хліб. На хліб висілись. Майже два десятки років без перерви він вів кулінарну програму на місцевому телебаченні. Із Ігорем Добровольським готувала обід вся Одеса. А в баранині він любив більше всього – це печінь. Відомий телеведучий помер у власній квартирі в грудні 2009-го. Незважаючи на те, що Ігоря Добровольського знали і любили усі жителі курортної столиці, ведучий був страшенно самотнім. Нікого не було, він жив з котом, кот кінчався раніше, а після нього умер Ігор Артурович. У нього була маленька квартирка, в якій він жив один, він сам себе готував. Заповіту чоловік не залишив, родичів у нього не було. За законом, квартира телеведучого мала дістатись людям, які стоять у квартирній черзі. Його печатали, я вже цим не займався. Понимаю, що як-то ця квартира буде висіти где-то, і в кінці кінців хтось її забере. Але до квартирного фонду міста помешкання так і не потрапило. Квартира пустувала кілька років, а потім у ній раптово з'явились нові мешканці. Вони купили квартиру телеведучого у спадкоємниці. Це такий номінальний власник, його функція – отримати цю квартиру і продати. На якому етапі ці чужі люди документально набилися у спадкоємці померлого ведучого, виявити важко. Виявляється, в Одесі працюють цілі групи підприємливих спадкоємців, які привласнюють собі квартири померлих одинаків. Гроші знайшли приголомшливі документи. Жінка, яка продала житло одеського ведучого, за кілька років успадкувала аж 9 квартир. Ось у цих випусках з БТІ видно, отримані квартири жінка розпродавала якнайшвидше. Квартиру телеведучого Ігоря Добровольського жінка примудрилась перепродати у рекордні строки – за 2 дні. Як же в один і той самий час ця жінка стала власницею такої кількості квартир, дивуються навіть юристи. Чоловік не може одновременно проживати з 10 людьми. Їдемо до будинку, де мешкав Ігор Добровольський. У квартирі телеведучого нам двері не відкривають. А от сусіди охоче згадують великого одесита. Не було? Він один був. А там в квартирі зараз його живе хтось? Живе, але вони не знають. Сусідки, які бік-о-бік мешкали з телеведучим, жінок у небоги ніколи не бачили. Государство повинно було дати квартиру. Там, виходить, ми де живемо? Може, в Києві. А ми живемо в Одесі. У нас все може бути. І продають квартиру, і все. Ну, він не був женат. Він не був женат. Тут непонятки. І чоловік, який я купив, наверняка навіть не підозріває про те, що там була така історія за ним. Знімальна група дізналась адресу мультивласниці одеської нерухомості. Вирушаємо на пошуки. У цих одеських нетрях на околиці міста і живе спадкоємниця аж 9 одинаків. Лідія Михайловна! Ми хочемо запитати, як же вийшло у жінки так віртуозно відстояти право на спадок у суді? Адже коли у небіжчика немає спадкоємців або заповіту, лише суд може віддати квартиру сторонній людині. Судді впор дати гораздо легше, ніж мошеннику заволодіти таким імуществом, тому що фактів, які йому потрібно буде складати в кучу, щоб предоставити суду як доказательство, це практично зробити невозможно. Де і коли до одиноких небог вписалась у спадкоємці наша героїня, ще у ЖЕКу, в БТІ чи вже у суді виявити важко. Схем привласнення від умерлого житла безліч. Підробка документів на право на спадщину, підробка документів, які посвідчують право особи на подальше проживання або приватизацію цієї квартири, підробка ордерів на квартиру, підробка даних про проживання особи в цій квартирі. Працівники ЖЕКів ведуть облік квартир, де живуть одинокі люди. Складають списки, а раптом комусь знадобиться допомога. За цими списками шахраї і відслідковують для себе нові грошоносні квадратні метри. Місцеві правозахисники стверджують, лише у Одесі кількість квартир, вкрадених фальшивими спадкоємцями, вражає. Тим не мені, ми оцінюємо їх кількість десь порядка тисячі за минулий рік. Лише за один рік 1000 сімей, які живуть на вулицях, у зруйнованих гуртожитках та закинутих підвалах, могли б отримати квартири. І роки вже пройшли старості. Як говорять, а хати нема, так і нема. Вони змушені чекати десятиліттями на обіцяне державою житло. В той час, коли аферисти жадібно рахують гроші від продажу квартири, багатодітної родини чи інваліда. Сотрудники ЖЕКа, ніякі чиновники з структур горсовєту, і вполне можливо суддя. Розподілив навіть по цим трьом інстанціям середню стоїмість квартири, це кілька десятків тисяч доларів, які отримує кожна із сторон.
У прокуратурі нам розкривають безліч способів, як можна привласнити чужу квартиру. А от кримінальних справ за такі злочини на все місто – аж одна. За минулий рік одна справа пішла прокуратурі міста, направлена до суду одна кримінальна справа. Можливо, ми зможемо допомогти карним органам покращити статистику кримінальних справ. Кілька годин чергуємо біля будинку псевдоспадкоємниці. Коли почули про приїзд мальної групи, у будинку всі зачаїлись, як миші. Жінка вдома, але двері й вікна міцно зачинені. Нам у цьому будинку зовсім не раді. Вечором я знаю, тому що у нього ще двоє дітей є. Ага. Нарешті у хвіртку просочується чоловік. Ми бачимо, як жіноча рука у халаті одразу зачиняється на усі замки. Чоловік якомога швидше намагається накивати п'ятами. Ми уїхали, зараз я не знаю, теж не знаю, як. Ми знайшли жінку, але не можемо силою зайти до будинку. Далі – повноваження міліції. Ми маємо надію, що вони поставлять жінці питання, які не змогли задати ми.